Тут некоторі ромські роми із пістолетами ходять, видите, із мене встрілив, в голову попав мені, у машині. І дитині попала пуля в голові, резинова. Витащили солове резину. Приставав, прикладав до голови пістолет жінці, невістку мою, другу, там, таскав за волоси. Он як уліз із машини, та й тут з цим чоловіком. І зразу, а я бачив, що в нього в руках пістолет, у мене опущено було стекло. Каже, твоя жінка мені сяк, каже, так. Ви не виходили з машини? Ні, та де, ніхто не виходив з машини. Почали там, він почав буянити, кричати. Кажу, ти що кричиш, я що, тобі винен щось, ілі я тобі довжен, ілі ти мені довжен. Каже, твій син там наговорив когось там, або побили його якогось родственника. При чому тут я і моя жінка тут? Я в Чорнотисі вже роки не був. Ні, мені стріляли сюди, знаєте, я на несколько секунд лише, знаєте, потеряв. Або десь з півдорого метра стріляв, чуєте. І потім почав всяку дну стріляти, і дурний, і таке було. П'яний був, я бачив, що він п'яний був. І почав стріляти, а дитина сяк була на задньому сидінні у руках у невістки. І так і попала, видите, сюди у голову, і тут утягнули резиновий патрон, то пулю. Сам потерпілий поступив у стані середньої важкості із вогнепальним пораненням, імовірно, травматичного пістолету лобної ділянки, не проникаючи до черепної коробки. Рівно так само, як і дівчинка із їхньої родини. Станом на сьогоднішній день стан їх задовільний. Повторююся, що вони готуються до виписки. Травми, і, звичайно, вони серйозні, тому що ніхто не знає, якої сили йде постріл з цих, як нам відомо, травматичних пістолетів пластиковими кулями. Але попадаючи в дані ділянки організму, вони можуть спричиняти і серйозні наслідки. Цей чоловік вже притягався до відповідальності? Раніше судимий за крадіжки, за шахрайство. В чергову частину розвідділу поступило повідомлення від молодої дівчини, фактично це невістка нашого потерпілого, з приводу того, що до них додому заїхав їх односельчанин або мешканець міста Виноградів, знайомий їхній, з претензіями з приводу того, що от її тість наніс тілесні ушкодження нещодавно в селі Чорнотисово його племяннику. Тобто він прийшов розбиратися, виясняти стосунки, але він був випивший. І був він не один, було їх кілька чоловік. Підбіг до автомобіля і, погрожуючи розправою, здійснив кілька пострілів в бік автомобіля, скажімо, у вікно водійське. В результаті чого пан, фамілію не пам'ятаю, Балох отримав тілесні ушкодження у вигляді там поранення від травматичного пістолета в ліву сторону голови, а в автомобілі сиділа ще його внучка, яка дочка маленька, яка теж отримала тілесні ушкодження у вигляді непроникаючої рани потиличної частини голови. Даний чоловік був затриманий нами буквально негайно, хвилин за 15 після того, як сталася ця подія, в зв'язку з тим, що група виїхала негайно по місцю проживання на Польову. По даному факту, в тої жіночі було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань кримінальне провадження. На ранок ми звернулися в прокуратуру з підозрою по даному громадянину і в обід вже відвезли його в суд з метою обрання запобіжного заходу. 296 частина 4 стаття Кримінального кодексу передбачає відповідальність у вигляді від 3 до 7 років за взяття під варту і відповідальність арешт строком від 3 до 7 років. Це тяжкий злочин. Вони побили мого племянника і вони чули, що ми хочемо заявити їх на міліцію. І вони сюди прийшли на розборку. Кого то вони? Болок. Шонін прийшов, його син Корчі прийшов. І Корнел, його син. І з бітами зайшли у двір. Жінка була вдома, як я пішов у магазин. Я прийшов із дому, з магазина. Вони тут у дворові стоять із бітами і з жінкою говорили. Я зайшов, позвідав їх, кажу, що вам треба, кажу. Жінка винесла пістолет, я взяв, кажу, ідіть вон, по-доброму, кажу, із двора. Вони не хотіли, вони йшли мене бити, там пугали. Лютя каже, хоч де пістолет, але я тебе, каже, тут завалю, каже.
уб'ють, ну голову ти розбив, каже, він все, що ти думаєш? Він каже, примірно, як сам пішов у Чорнотисово, і він, типа, почав сам, ну, а його били четверо. Ну, що ти, каже, думаєш заявляти, каже. Каже, чоловіче, я не знаю, давай завтра це вопрос рішимо, да, іди вон і скажу з двора. Він не хотів йти з двора, вон, я вистрілив два рази вверх, типа, предупреждав їх. Вони вийшли з двора, той стояли із битами і везли двора. Один хотів мене, ти з Шоні, хотів мене ударити із битою, я взяв, ударив його, він сів у машину і пішов у напрямку в ту сторону. Поліцаї прийшли, десь через 10-20 минут десь щось таке було, і мене взяли. Вони прийшли сюди на хижу, ну я не видів там дитину, чи там жінку якусь, там нікого, ну я не замічав там. Коли ви стріляли, вони були у машині чи були на вулиці? Вони були у дворові. У дворові були. А як кажуть, якась дитина, жінка якась там була з дитиною в машині, ну я не видів, вони стали, везли ворота, та я ніяк не видів їх. Ви скільки пострілів ви зробили? Зробив дві постріли. І всі постріли в небо? Так, да, от взяв, вистрілив. Ну, а яким чином тоді куля попала йому в чоло, ну, а дитині в потилиці? Її чоло не ударив, я ударив її чоло. Ага. Я його ударив, коли він йшов на мене бито, я взяв, ударив його. Ну, я в нього не стріляв. Ну, я не знаю, може попав десь і куля пригнула у машину, але я то не знаю, як то було. Може вони самі вистрілили дитину, що було на мене. Може вони самі взяли, та, на суді це було там записано, типу огнестрельне оружие. Було там читали щось таке, якийсь осколок винімали. Та. Не казали, що травматика, або щось таке. Ти четверо чоловік побили мене. Там скоро приїхала, мене забрала. Поліція прийшла, там каже, заяву будеш писати, каже, не буду заяву, у мене стресення мозку. У мене сотрясення мозку, почки позбиті, все, геть, там чуть мене вбили, там люди там чули, як мене забивали. Після того, як мене поліцаї забрали, вони прийшли десь 30 чоловік сюди, ворота зламали, сусід зробив ворота, все побили. Жінку теж побили, їх було десь 30. Вони, після того? Вже, після того, так, да, як мене забрали поліцаї. А я вже був у райвідділі. Вони побили і угрожають, що прийду сюди, типа будуть стити. А за що? Вони не прийшли. Вони були п'яні теж. Вони були п'яні. Вони не прийшли. Ви п'яні були в той час? Ну так, випив дві пива. Вони прийшли сюди, вони нічого не такого не з'їдали, вони ж просто угрожали ліцензурними словами до мене, до моєї жінки. І не, ну, типу напугати хотіли. Вони не хотілися розібрати там по-людськи, там що до чого. Вони просто угрожали і все. Я була сама вдома. Вони відкрили ворота на мене, та абсурдними словами мені всякої, каже, де твій чоловік? Кажу, чому мій чоловік пішов, кажу, в магазин. Вони кажуть, а коли він прийде? Кажу, я не знаю, коли він прийде, а я кажу, прийде. А вони то кажуть, тепер, каже, і тебе уб'ємо і місті з твоїм чоловіком. І чоловіки теж, і тебе теж. Кажу, а я мовчав, я ривала, кажу, чого, за що? Каже, мої дві, кажу, знаєте, це все, каже, коли, каже, я вас буду тут забивати.